Світові хіти оперети та мюзиклу в Бучі наживо. 8 та 9 червня відбувся 7-й міжнародний музичний фестиваль «Офест». Цього року сюди приїхали артисти з 14 країн світу. Завітали і українські зірки. Як відбулось масштабне шоу, бачила Галина Камінська. У літньому театрі Бучанського міського парку десятки музикантів налаштовують музичні інструменти та перевіряють звук. За кілька годин тут стартує гала-концерт 7-го міжнародного музичного фестивалю «Офест». Учасники з практично 15 країн. Це таке велике-велике дійство, дружнє, таке, знаєте, в нас тут зав'язуються такі партнерські, товариські, творчі стосунки. Якраз такі заходи вони популяризують українське мистецтво, національну оперету, знаєте, по всьому світі. Відкривають фестиваль на центральному вході парку. Вже зібрались сотні гостей. Їх вітає міський голова Бучі Анатолій Федорук. І сьогодні вся атмосфера це дійсно виключно від серця, від душі для вас і завдяки вам. Тож поруч автор ідеї фестивалю Богдан Струтинський. Він започаткував «Офест» 7 років тому. Фестиваль розвивається, міняється. Контент змінився. Дуже багато цікавих сьогодні молодих гуртів. З цього року приїхали навіть з Об'єднаних Арабських Еміратів. Серед зіркових гостей фестивалю – лідер гурту «Воплі Відоплясова» Олег Скрипка. Це перший раз в парку в Бучі, хоча в Бучі мої батьки жили. Я не знав, що тут таке є просто місце відпочинку, і тут можна прекрасні події робити. Супер просто супер. Цього року Олег Скрипка на фестивалі в якості гостя, але в майбутньому свою участь в «Офесті» не виключає. Зараз в мене є величезний проект з Національним академічним оркестром народних інструментів. Безумовно, може якогось року я в «Офесті» прийму участь саме в Бучі тут з цим проектом. Після відкриття починається сам концерт. Чи не найбільші овації збирає співак з Грузії Георгій Цхададзе з піснею «Чорнобривці». На гало-концерті прозвучало близько 30 творів опери, оперети, мюзиклу та світової естради. Гала-концерт тривав більше 3 годин. Наприкінці всі учасники фестивалю разом виконали український хіт «Червона рута». Глядачі фестивалю не переставали аплодувати виконавцям. А на завершення фестивального дня у Бучанському міському парку влаштували видовищне фаєр-шоу. Галина Камінська, Олександр Кравчук, Андрій Біляков, інформаційна агенція «Погляд».